Надзвичайний випадок стався 30 березня в селі Ташлик Ротмістрівської ОТГ Черкаського району, повідомляють працівники сектору комунікації поліції Черкаської області. Близько 15-ї години смілянські поліцейські та водолази діставали із води автівку із місцевого кар'єру. Це був результат проведення оперативно-розшукових заходів. Адже за день до цього смілянка заявила про зникнення сина та чоловіка. Вона розказала поліцейським, що 28 березня її 58-річний чоловік та 34-річний син виїхали на автомобілі ВАЗ-21 15 до Ватутіного з Венгородського району. А на вечір зв'язок із ними був відсутній. Жінка підозрювала найгірше, бо отримала від чоловіка прощальне повідомлення. Правоохоронці Черкаського районного управління поліції та управління карного розшуку проводили оперативно-розшукові заходи, обстежували лісові насадження, відпрацьовували сусідні населені пункти, перевіряли місця можливого перебування батька та сина. В результаті правоохоронці вийшли на слід протекторів шин від авто, які закінчувалися на обриві кар'єру, що були аналогічними до того, на якому пересувались чоловіки. Транспортний засіб підняли на поверхню з допомогою автокрану. Відомо, що батько та син, що були мешканцями Сміли, вчинили самогубство. Причину вчинку поки з'ясовують слідчі. Автомобіль знайшли на глибині 20 метрів. У ньому знаходились двоє чоловіків. Судово-медичний експерт оглянув тіла. Ознак насильницької смерті не виявили. Зараз слідчі розглядають кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України.